Хочу, щоб ви надавали. Дівчинки. Зараз. На сьогоднішній день 70% дітей в відділенні, мабуть, навіть більше, це діти з злоякісними захворюваннями на різних етапах діагностики, лікування. Ми тісно співпрацюємо з Інститутом раку і з Охматдитом. Всі препарати направляємо на референцію в Київ, в Інститут раку або в Інститут охорони материнства і дитинства. Безумовно, проблеми в лабораторній діагностиці пов'язані з обмеженням виконування лабораторних тестів. На сьогоднішній день у світі всі працюють на одноразових іглах. На жаль, ми використовуємо чаще всього використовуємо багаторазові, стерилізуємо і так далі. Ну, останній раз от благодійники теж купили нам невелику кількість цих ігол. Значить, але я бачу, що практично нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Для того, щоб зробити вентиляцію нормально, це треба великий проект, це треба дуже великі кошти.